Для Віктора Куби це друга авторська експозиція, хоч і малює художник усе життя, а ще передає свої вміння юному поколінню в Старокостянтинівській дитячій художній школі. Про свої роботи митець каже, спеціально обрав великий формат для живописних робіт і невеликий розмір графічних, а емоції та переживання намагався передати кольором. Тут символи, кольори, як вони сміливо змішуються, як вони створюють свої закони, свої композиції. Серія робіт, яка може бути вічно продовжуватись, вона може бути представлена в одній роботі, в декількох. 9 живописних робіт та 11 графічних. Усі їх художник створив протягом останнього року, каже, під впливом подій, які нині відбуваються в нашому суспільстві. Тема душі України. Кожна людина, як патріот своєї вітчизни, має щось в цей час сказати, зробити. Ось, і я теж спробував. Присвятили експозицію «Революція душі України до Дня Незалежності». Триватиме виставка до 25 серпня.